хочу відразу довести інформацію, що всі заклади освіти зберігаються в тій же самій кількості, що були і в минулому навчальному році. Тобто, а саме, це 12 закладів загальної середньої освіти, 14 закладів дошкільної освіти і 2 заклади позашкільної освіти. Крім того, що стосується позашкільної освіти, будинок дитячої та юнацької творчості, ми залишаємо ту саму кількість груп та вихованців, а що стосується дитячої юнацької спортивної школи «Олімп», ми збільшуємо кількість груп. Це передбачено в першу чергу на численні звернення батьків. Ну, звісно, спорт у нас розвивається, учні мають значні досягнення на всеукраїнському, міжнародному рівні. І саме це спонукає нас збільшити кількість груп для вихованців. Крім того, ми зберігаємо повністю логопедичні групи, класи з інклюзивної форми навчання і групи з інклюзивної форми навчання. Відповідно, там, де в тих школах і закладах будуть існувати інклюзивні класи та групи, вводяться, відповідно, посади асистента вихователя або ж асистента вчителя. По очікуваній мережі кількість учнів та вихованців на наступний рік меншою. Якщо брати в порівнянні із минулим роком, наприклад, тобто у нас в цьому навчальному році навчається 6559 учнів, а очікується, що буде навчатися 6206 учнів. По вихованцях дошкільних навчальних закладів ситуація така. На станом на сьогодні 1779, а буде 1459. Тобто йде зменшення по школам на 353 дитини, а по дошкільних навчальних закладах на мінус 311 дітей. Ну, звичайно, ми розуміємо, що зараз частина ж дітей знаходиться за кордоном, і ми очікуємо на те, що на 1 вересня всі ці діти зможуть повернутися до шкіл і до садочків, і в разі, якщо всі ці діти повертаються, то кількість груп і відповідно класів ми зможемо збільшуватися, тому що це ж є очікувана мережа, а ближче вже до початку навчального року ми будемо мати фактичну мережу.